Закарпаття і його жителі продовжують активно допомагати жителям Херсонщини відновлювати помешкання після окупації та російських обстрілів. В межах національної ініціативи президента України «Пліч-опліч» до селища Велика Олександрівка, що на Херсонщині, поїхало керівництво громади Буштино, аби допомогти замінити покрівлю на будинках. Голова запропонував, що хто бажає, той треба поїхати допомогти там людям, бо у них там дійсно немає де жити, все. Криші розбиті, дома розбиті. І, я, так як і інші, согласився на таке. Поїхало нас 10 чоловік. Згуртувалися та прийняли рішення про поїздку чоловіки за один день. Кажуть, немає часу чекати, потрібно активно допомагати людям відновлювати помешкання після обстрілів. За тиждень команді з Буштинської громади вдалося замінити покрівлю місцевого комунального підприємства площею 480 метрів квадратних. В основному наш напрямок був – це будинки, пошкоджені будівлі, дах. Тобто десь там був приліт, зняти, демонтувати, залатати, там, підправити. І ми викрили шифером. Зробили два об'єкти за 6 днів. Працювали ми на комунальному об'єкті. Їхня поїздка має мотивувати керівництво інших громад нашої області брати участь у програмі та підтримати постраждалих від війни, каже пан Роман. Це як трамплін буде для других громад. Тобто так показово, що зараз мають і другі громади підключатися. Чоловіки розповідають, перед поїздкою було відчуття неочікуваності, адже ще нещодавно на території цього населеного пункту велися бойові дії. Як страху не було, але таке, знаєте, передчуття таке неочікуваності, насторожливості, я би так сказав. Голова громади постійно нам наголошувала, щоб ми не сходили десь із дороги або з тропіночки, там все заміновано і дуже багато людей вже підірвалося на мінах. Знав, що треба просто людям допомогти, їхати треба. Після того, як керівництво Буштина відвідало громаду, яка ще нещодавно потерпала від російських обстрілів, та побачивши завзятість місцевих жителів, кажуть, отримали ще більше мотивації для майбутніх робочих поїздок. Проїжджали дійсно такі села, що ні одної будівлі цілої не залишилося там. Побачивши це, поїхавши, це все наживо, оце телеграм не передає, це як там люди живуть і що там зроблено. Найбільше враження для мене – це зарядитися, що нам ще працювати і дуже довго працювати. Я задоволений, що я поїхав туди, допоміг, і якби ще був такий виїзд, я би так само поїхав іще раз. Надалі керівництво обох громад планують співпрацювати та кажуть, що ця поїздка точно не була останньою.